Я уже много лет веду приемы и помогаю людям, как частный психолог и таролог. Сегодня вся жизнь предстала перед моими глазами. Мой жизненный путь, мой крест, мое предназначение и моя судьба помогать людям. Все предстало перед моими глазами мастера. В 2018 году на мой день рождения мои подопечные подарили мне видеоотзывы, которые остаются очень дорогими и важными для меня всегда. Поэтому, мои родные, я хочу поделиться с вами этим лучиком в темном царстве, ибо в них отражается любовь людей ко мне, Любомиру Богоявленскому. Мои подопечные клиенты любят и уважают меня, а я люблю и уважаю их, дорогие телезрители. Я хочу поделиться с вами этими видеоотзывами, как лучиком света в темном царстве. Я попрошу моих помощников вывести нарезку видеоотзывов, которые мне подарили мои подопечные в 2018 году на мой день рождения, 9 июля. Дорогой Любомир Богоявленский, спасибо вам, что вы есть на самом деле, что вы такой человечек, который и правда людям помогает. Спасибо вам большое. Я была у Любомира Богоявленского, дуже він мені поміг. Він кинув на... Я був на прийомі Любомира Богоявленського, дуже задоволений його роботою. Спасибо. Я була в Любомира Богоявленського на прийомі, мені дуже сподобалось. Він мені все відкрито сказав. Все. Я була на прийомі у екстрасенса Любомира Богоявленського. Він мені зарядив водичку, свічку. Це є. Мені дуже помогло. Мені така... Так, я була на прийомі у Любомира Богоявленського. Це вже другий раз. Вірялася з тим, що це все правда. Я була на прийомі у Любомира Богоявленського. Він сказав правду. Мені дуже. Я був на прийомі Любомира Богоявленського, чоловік мені дуже допоміг своєю енергетикою, своєю силою. У Любомира Богоявленського, і мені дуже подобалось, як чоловік розкладає і говорить всю правду в дійсності. Я дуже...